Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про традиції свята Великодня. У нас в гостях наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Анна Юрченко. Доброго дня. Пані Анна, доброго дня, радий вітати вас у нашій студії. Власне, обговорюємо Великодень, але все ж таки я хотів би почати з подій, що у християнській традиції, власне, передують цьому святу, і, мабуть, тут буде дещо логічним почати з вербної неділі, чи як її називають, чи пальмова неділя. От про це від вас хотілося почути. Насправді, логічно було би починати з Великоднього посту, так? Адже... 7 тижнів. Там 47 днів, так, от взагалі. І, власне, цей піст, він і є передвісником того, що буде от найбільше свято на Великдень. Вербна неділя – це така, ну, це вже прям передвіщення, так, коли вже розпустилася верба, це означає, що життя повертається. Якщо ми будемо говорити про похідну Великодня як таку, ще там до християнського, так, то це відновлення природи, відновлення життя, прихід весни. І ця верба – це перша рослинка, яка фактично розпускається, тому і вербна, так? Тому їх же можна наламати в гілки, хоча ми цього не радимо робити, так? Принести до хати, перед тим освятивши в церкві або не освятивши. І це, ну, це вже люди робили, так, у нас, але тим не менше, так, ми розповідаємо про історію. Вже робили, хоча, ну, наприклад, я багато разів бачила в великодніх кошиках вербу також, тому чому б і ні. От, і це от уже, ну, з вербної неділі починається найстрашніший, найсуворіший піст. Уже тут ніяких свят у нас немає, ніяких попусків немає, але ми вже готуємося. Так, і, власне, від вас би хотілося б почути от про ті дні, про які ми говоримо, Страсний тиждень або Страсна неділя. Особливо у цьому контексті виділяється, наскільки я розумію, четверта п'ятниця. В середу вона починалася, так, ну, власне, Страсна середа, так? Угу. Від неї починали вже підготовку. Ми ще, ну, вже фактично нічого не їмо, так? Оці найсуворіші дні посту почалися, але ми вже знаємо, що, ну, там через 3-5 днів вже в нас буде Великдень. Ми вже в середу дістаємо найкращий одяг із скринів, провітрюємо його або перемо, прасуємо. В середу починали прибирання в хаті, в четвер його завершували. Здавалось би, там, ну, чистий четвер, так, і чому би не в четвер, але, напевне, просто за зиму скільки всього в хаті накопичувалося, ну, там, треба було повиносити солому, яку підставили, щоб було тепліше, так, і за один день цього всього не зробиш, тому прибирання також починали в середу. Чистий четвер, він на той чистий, що треба до схід сонця було прокинутися. Ну, і, ну, у нас в селі кажуть, не початою водою, так? Тобто отою водою, яка ще ось тільки-тільки прокидається, так? Нею треба було вмитися або помитися навіть повністю, якщо були такі можливості. Обов'язково дівчата в цей день дуже ретельно вмивалися. Дівчата мене зрозуміють, ми вмиваємося і так завжди, так? А в четвер, ну, от прям дуже ретельно. І от обов'язково той момент, що не початою водою. Важко про це говорити, коли в нас водогони, так, у квартирах, але все одно, ну, якомога раніше. Ну, у нас зараз світанок... Це в першу чергу міст, напевно, стосується, там, де водогони. От, ну, в селах із... Я скажу, що в селах вже теж водогони, да, тому це для них вже актуально. От, Страсна п'ятниця, вона на той Страсна п'ятниця. За біблійною легендою, саме в цей день розіп'ятий Ісус, так? Саме в цей день, ну, всі ті страсті Господні він терпить, якщо ми в це віримо. Власне, Великодень без Христа, ну, його, ну, тобто, не можна. Якби не було розп'яття, не було б Великодня. Не було б Великодня. Або було б, але це таке. От, ну, це от п'ятниця. В п'ятницю, власне, найстрашніший, найсуворіший піст. Але вже в п'ятницю в церквах виносять плащаницю, і священники перебираються з чорного одягу в світлий
яскравий, біля плащаниці відбувається, ну, уже починає світитися. Це вже ближче, мені так здається, до суботи все ж таки. В п'ятницю по обіді виносять плащаницю, відбувається біля неї чаяння, так, там стійкують або не стійкують біля неї, в залежності від традицій регіональних. В суботу такий легкий перепочинок і вечірня служба, це вже буде всюношна служба. І вже в суботу люди підуть до церков із наповненими кошиками. Ну так, ми зараз перебуваємо все-таки у стані війни. Хтось пішов до церкви, хтось не пішов у церкви. Це така річ. Тим не менше, от Великодень. Ми зараз не про війну. Великодня риторика цього року, вона якраз про перемогу в тому числі. Якщо ми будемо говорити про Великодень як перемогу добра над злом, перемогу життя над смертю, перемоги природи, ну, світла над мороком, природи над небуттям. Так? Це все про Великодень. І я вважаю, що цього року, як ніколи, ця риторика є близькою для нас усіх. А от взагалі, у саме християни, ми поговоримо про переплетіння також язичницьких і християнських традицій. Зараз конкретно про християн. Які традиції християни вкладають у це свято? Ну, в християнські традиції це католики, греко-католики, православні, так? Це головний церковний день, головне церковне свято. Хоча слід відзначити, цього саме року у католиків це було тиждень тому, у нас от зараз. Власне, розльот в оці 7 днів, він традиційний уже, ну, зараз у нас 21 століття, так? Так от, оцей розльот в тиждень, він традиційний вже 2000 років, після Нікейського собору, так? Коли, ну, колись більше, колись менше є. Ну, там від лунного календаря залежить. Мене завжди цікавило, чому, так? Адже, ну, логічно, ну, якщо ми вважаємо, що Ісус Христос, він наполовину людина, так? Він, власне, більше навіть людина, ніж Бог, його людське життя, земне життя є, ну, важливо. Євангеліє – це, власне, от, ну, людське життя, так? Земне, мирське. І, ну, якщо це людина, в нього є конкретна дата народження, конкретна дата церкви. Але, як пояснили мені, ну, я питала в різних священників, так, як вони мені практично одне й те саме казали, що в Біблії взагалі немає конкретних дат. І навіть більше того, конкретних чисел там немає, ну, крім одного. От, і там є відсилки, там є, ну, я знаю, там, третій тиждень після весняного рівнодення, да, або так, от. Так от, Пасха – це перша неділя після рівнодення і нового місяця, так, от відповідно. А так як у нас календарі розійшлися з католиками, юліанські, григоріанські, от є оцей люфт в 7 днів, і тому Великдень ніколи не припадає на одне те саме число, тому він, ну, з перехідною датою. Ну і ще така історія, власне, це також пов'язано із біблійною, з Новим Завітом. Тобто у католицькій традиції Пасха може співпадати з єврейською Пасхою, тобто Пейсахом, у православних завжди пізніше, ніж єврейська Пасха, власне, Пейсах. Ну, от цього року, до речі, співпало у католиків і у іудеїв Пасха, у православних, ну, у нас трохи пізніше. Так? Ну, це власне від того, як ми рахуємо, так, коли ми починаємо церковний рік. От, про це свято, що воно є для християн? Традиції. Власне, це головне свято. Християнство як таке, символ віри, це саме Воскресіння Христове. Так? Це не народження, це саме Воскресіння Христове. І якщо ми визнаємо Воскресіння, ми визнаємо християнство в усіх його, ну, концепціях, традиціях і все таке інше. Це також перемога життя над смертю, і це свято, яке дарує всім християнам надію. Якщо Ісус зміг, так, якщо Він відродився, то, ну, ми до цього теж маємо прагнути. Не зрівнятися, Боже упаси, з Богом в усіх його трьох іпостасях. Ні. Але ми маємо прагнути до відродження після смерті в садах Божих, та й, як би це пафосно не звучало. От. І тому це і нагадування нам про те, до чого ми маємо прагнути. Світлі церковні одіяння, святкове убранство храмів,
І наповнення кошиків, в тому числі, це є нам нагадування того, ну і 47 днів посту. Це є нам нагадування того, до чого ми маємо прагнути і через що ми маємо пройти. В 21 столітті обмежувати себе тільки в їжі – це трохи, як на мене, ну, брехати самому собі, бо… Ну, священники кажуть, що пост – це не дієта. І це не дієта, і всі кажуть, що головне не їсти самим себе, головне бути людьми, відшукати в собі ту людяність. Так? Бо ну, в принципі, важко собі уявити, щоб людина в наших, ну, нашій місцевості могла в 19 столітті піти купити собі арахіс та, і ну, набрати тих калорій. Зараз ми це можемо зробити дуже легко, ми можемо купити ну, там, пасіровану кукурудзу, а не варену, так, і так далі, і тому подібне. Але от піст – це нагадування про не їсти самих себе. Угу. Так, власне, Анно, таке питання, можливо, дещо концептуальне і глобальне, і про це можна присвятити цьому не одну програму, але тим не менше задам, оскільки все-таки свято Великодня, і це, мабуть, буде цікаво послухати і нашим глядачам. От саме Воскресіння Христово породило релігію християнства. Християнство, як воно вплинуло на розвиток цивілізації? Яким чином? О, ну це питання, власне, фактично за адресою, так, бо ну, етнографія – це моє хобі. Я більше все-таки археологиня і саме до християнського періоду. І якщо ми будемо говорити про нашу цивілізацію, про, ну, про славянську як таку, так, то вибір християнства і саме вибір християнства в його візантійському трактуванні – ну, це означення нашого шляху, ну, починаючи з хрещення Русі. Так? В нашому випадку це включення руської держави в європейську цивілізацію як таку. Це вибір світоглядний, це вибір концептуальний. І ми ж знаємо, що для Володимира це був політичний вибір в тому числі. Але з християнством до нас приходить книгописання. З християнством до нас приходить пізніше книгодрукування. З християнством до нас приходить розвиток ряду наук, в тому числі, які були зосереджені в середньовіччі, в першу чергу в монастирях і в нашому випадку в княжих палатах. Так? В княжих палацах в Києві, на княжому столі. Бо ну, практично більшість князів та, вони зосереджували біля себе найрозумніших людей того часу, спонсорували виготовлення книжок, перепис книжок і, власне, навчальні заклади також. Ті, які, ну, ті, якими пишалася і ті, яким заздрила вся Європа. Це Києво-Могилянська академія, це Острозька академія. Всі вони засновані християнськими подвижниками в тому числі. Тому для нас, так, для нас це вибір цивілізаційний. І, власне, те, що ми його, ну, ми слов'яни, які пізніше стануть українцями, обрали його саме в східному трактуванні, в візантійському трактуванні, воно нам трохи, напевно, полегшило життя. Бо православ'я, як таке, воно більш лояльне, ніж католицизм. В католицтві ми не бачимо таких впливів народних традицій, як в православ'ї. У нас яке свято не глянь. І ми в кожному святі, особливо археологи, нам це, напевно, притаманно більше за всіх, ми в кожному християнському святі бачимо впливи народних традицій. Ми їх зчитуємо у Великодні, починаючи від яєць, і заходячи з крашанками, я, ну, про крашанки поговоримо більше, напевно, та? З крашанками заходячи навіть в Трипілля. Так, власне, ви перехопили буквально моє питання стосовно народних традицій на Великодень. Ну, це якщо Великдень. В різдвяних циклах всі наші колядки, в них є язичницьке коріння. І на відміну від католицизму, вони не були викорінені. Вони не були, підлаштувалось і язичництво, але і християнство підлаштувалось, вплівши в себе Івана Купала, вплівши в себе колядки Щедрівки, вплівши в себе навіть різдвяного павука, яким ми прикрашаємо хати, та вплівши в себе навіть дідуха. Це ні що інше, як вплив язичницьких традицій. Але те, що воно вплилося в християнство, це і є
оцей симбіоз, який нам і дарує, власне, нашу унікальну традиції, наші унікальні культурні явища. Тобто, ну, виходячи з ваших слів, можна сказати, що православ'я, от якщо порівнювати православ'я і католицизм, православ'я є десь більшою мірою такою більш містичною напрямком християнства, ніж католицизм. Я би сказала, більш синкретичним, більш гнучким і лояльним. І, власне, напевне, тому і прижилося воно так швидко, і, власне, тому і не вимагало хрещення вогнем і мечем. Так, оці акції, коли там Перун поплив по Дніпру, ну, десь там іще в глибинках лишалися якісь волхви, якісь общини, але, ну, не було цього хрещення, от реально не було вогнем і мечем. Тому ми його і прийняли, бо і християнство прийняло місцеві традиції також. Тобто ви маєте на увазі, з одного боку, якщо про католицизм, це хрестові походи і завоювання Південної і Центральної Америки, де ми бачили такі факти? Ну, та, от практично, да, там відбувалося насадження саме мечем. Так? У нас більш лояльно, більш спокійно. І, власне, тому у нас і не було вогнів інквізиції, наприклад, бо православ'я трохи було згодне приймати різні погляди, так, засуджувати, звісно, ну там, давайте ми без відьомства, давайте ми без чаклунства, але давайте спробуємо цих людей навернути до себе і сказати, що ну, давайте, ти відмовишся і не згориш, так, в католицтві ми знаємо. От. Але це якщо, ну, якщо так, якщо на позір і не заглиблюватися, ну, в глибини глибин. Так, Анно, от власне, якщо ми говоримо про певні язичницькі моменти, то хотілося б від вас почути, якщо ми говоримо саме про Великдень, от народні традиції святкування цього свята, вибачаю за тавтологію, власне, то, власне Великодня. Основні атрибути Великодня – це є ніщо інше, як народні традиції. Крашенки, писанки – це народні традиції. Великодній хліб – це народна традиція. Бо ви вже говорили про Песах, і маца там є пласка. Наші паски, вони є височенькі, вони є здобні, вони є з купи всяких смаколок, там родзинок, помадок і всього іншого. І його форма – це також народна форма. Сподіваюся, мене блискавкою не уб'є, але в комбінації паска і яйця – це є ніщо інше, як символи відродження життя. Так, яйце – це споконвічний символ відродження. Власне, яйце – це вже є само по собі життя. І в купі легенд все живе з нього і вилупляється на поверхню. Так? І вже точно розписане і пофарбоване – це народна традиція. Але і великодній хліб, якщо ми на нього подивимося, то він є символом родючості і чоловічого початку, чоловічого начала. І, власне, пофарбований в біле зверху – це також відсилки до того, що Великдень – це відродження життя в тому числі. І писанкарство. Так, власне, традиції писанкарства. Наскільки вони на нашій території, на наших землях, в українській традиції, наскільки вони є давніми? От які, можливо, види крашанок є? Оскільки, ну, те, що ми бачимо, скажімо, у місті, у Дніпрі, в першу чергу, люди приносять просто пофарбовані там у червоний чи в інший колір. От саме якщо говорити про писанкарство, просто, наскільки це просто давні? Пофарбований в один колір – це і є найдавніша, ну, писанка, як така, це крашанка, так? Причому є купа легенд, звідки взялося взагалі традиції фарбувати яйця. Християнство це пояснює там легендами з Марією Магдалиною, з Дівою Марією. Я навіть читала таку версію, що Діва Марія, як дуже турботлива мама, їй було важливо, аби дитинка не плакала, і вона його забавляла, Ісуса маленького. В тому числі вона його забавляла тим, що розписувала яєчка і давала дитинці бавитися. І, ну, власне, ну, ця історія, вона і є людяною, так? Про забавляння, про те, що якщо ми подивимося... Ну, це з народних традицій. Це з народних... Тобто це не євангельська історія, це але з народних пояснень, бо народ наш любить трактувати по-своєму все своє.
І ну, аж наскільки, що я, наприклад, колись була свідком розмови, священника запитали, ну, яка ікона правильна, ну, на якій руці Марія має тримати Ісуса, mm-hmm. На лівій чи на правій. Він каже, ви подивіться за мамами, жодна мама не втримає на одній руці дитинку. Так як мама, так от, так як мама вона бавила дитинку, фарбуючи яйця. Це одна із пояснень. Інші, ну, не євангельські, але довкола євангельські легенди, це про те, що на одному із пирів імператору повідомили, що пророк вже народився. Він сказав, так, ну, звичайно, народився. Я вам повірю, що він народився, якщо живе куриця і почервоніє яйце. Так і сталося. Яйце почервоніло, куриця ожила. І так далі, і тому подібне. І дуже цікаве пояснення. Ну, тут можна сперечатися, чому крашенки в один колір. 47 днів посту, але курям ніхто не забороняє нестися. Яйця – це є, ну, дуже цінне джерело і харчовий продукт. І, мовляв, щоб вони не псувалися, ці яйця, ці 47 днів, їх варили, а щоб не переплутати із сирими, фарбували. Ну, я так попитала там в своїх близьких, знайомих, і мені здається, що сирі яйця зберігаються довше за варені, але ну, от, одне із пояснень такі. Потім про орнаменти, та, про писанку як таку. Я вже казала, що на терапевтських пам'ятках ми знаходимо глиняні писанки, і орнамент там повторює орнамент посуду. Це фактично близько 5 тисяч років тому. Це так, навіть близько 6 тисяч. Проте, ну, до християнства ще ого скільки, так? Пізніше ми знаходимо яєчні шкаралупи в дуже багатьох похованнях доби бронзи, ранніх славян. Ну, зрозуміло, що це вже не... Ну, це 2-3 тисячі років тому. 2 тисячі років тому, причому інколи, ну, дослідники сміло говорять і про фарбу на цій шкаралупі в тому числі, якщо вже вона збереглася. Так? Потім пізніше, ну, етнографія як така взагалі, це кінець 18-19 століття, тому про 17-16 далі говорити складно, але, наприклад, в Харківському історичному музеї Сумцова є велика колекція писанок, зібраних саме Сумцовим в 19 столітті. Та? Тобто ми вже дивимося туди, і на писанках 19 століття вже можна говорити і про орнаменти. Деякі дослідники, більшість дослідників, їх намагаються прочитати, трактувати. Я от поглядаю на цей банер, і він мені, ну капець, як нагадує цю павутинку на великодньому яйці, на писанці, так? Бо найдавніші орнаменти це сонце і це павутинка. А павутинка це також сонце, павутинка це також. Ну, це також колові символи, так? Угу. Пізніше ці серединки починають зафарбовувати в різні кольори, різними барвниками. Трактування кольорів також величезне. Ну, там, звісно, червоне це. Кров – це життя, це сонце. Синє – це мирне небо, якого нам так дуже хочеться, але обов'язково після перемоги. Без перемоги нам мир не потрібен. Так? Зелене – це те, про що Великдень. Зелене – це урожай, це відродження життя, це буйство життя, бо важко сказати про будь-який інший колір, як буйство, да? Буйство зелені. От, ну, це зелений колір. Чорний колір – це колір всіх кольорів, змішання всіх кольорів. Його, напевне, ну, здобути природніми барвниками дуже просто. І взагалі про писанки як такі є також легенда про те, що доки пишуться писанки, доки триватиме життя. Бо щойно традиція ця забудеться, зникне або буде знищена, кайдани, якими скований диявол, розірвуться і він вирветься на свободу. Знову ж таки, це народна традиція. Це народне трактування. Угу. І, мовляв, перед Великоднем, чому Страсний тиждень, бо його слуги, його демони бродять по планеті, так, і придивляються, чи фарбують яйця. І якщо фарбують і багато, значить вони повертаються і його засмучують, що ти ще трохи почекай. Так? І я вам скажу, що, напевно... До речі, писанкарство, це можна вважати от видом мистецтва, фактично? Це ніщо інше, як вид декоративно-прикладного мистецтва.
Адже, ну, я знаю багато способів того, як цю писанку взагалі зберегти, щоб вона простояла рік. І навіть в моєму дитинстві казали, що якщо з чистими помислами ти пофарбуєш це яєчко, варене вже, та, бо той, і освятиш його в церкві, відстоїш всю ношну, освятиш його в церкві, то воно спокійно може зберігатися рік і не протухнути. Ну, скептичне мислення вже тоді казало, ну, да-да, ну, звісно, да, але його краще з'їм, чого добро пропадати. А от, до речі, традиція освячення саме їжі, от це також, це більш народна, чи це більше така християнська, якщо ми говоримо про чисте християнство? Це, ну, напевне, що все-таки християнство в тому числі, бо ми знаємо про розламаний хліб і вино, як плоть і кров Господню, так, а це нічого інше, як освячена їжа, проскурки в церкві – це освячена їжа. Але оцей багатий великодній кошик – це також вплив, ну, народного бачення цього свята в тому числі і вплив того, що ми розуміємо під багатством їжі. Бо, наприклад, я також була, ну, свідком декількох разів, коли священник, освячуючи, ну, їжу в кошиках, він прям зупинявся біля конкретних і казав, це прибери і це прибери. Наприклад, ну, чомусь намагаються освятити кагор, ну, ніби ж червоне вино, але священники кажуть, що цього не має бути в кошику. Причому, якщо ми говоримо про те, що ми цей кошик принесемо додому, це ще одна із традицій розгівляння. В Великодню ніч взагалі не рекомендують спати, і пояснення можуть бути різні. Мені в дитинстві казали, що проспиш своє щастя. І іншим людям казали, що це через те, що ти будеш весь рік як сонна муха, мрявий, неспокійний. Але, ну, напевно, краще все-таки виспатися, так? Анна, я вас трохи переб'ю, оскільки у нас буквально хвилина лишається. От після Великодня, от що рекомендується, які це дні, але дуже коротко. Після Великодня у нас буде через тиждень Червона гірка, і це поминальні дні, ми підемо на кладовище поминати. Але Великодній цикл свят закінчиться на Трійцю. От Червона гірка. Потім буде Вознесіння Господнє через 40 днів і Трійця. От після Трійці це закінчився Великодній цикл. Ну і, власне, до Трійці можна вітатися, Христос Воскрес. Христосуватися, і до Трійці можна пекти паски. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з науковою співробітницею Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницької Анною Юрченко. На все добре.